це найдавніший район міста Луцька, який розташований в закруті річки Стир і оточений поясом заболочених лісів та лугів. Ключовими орієнтирами району є замок Любарта, центральний ринок поряд, також численні монастирі і колишні єврейські штетли. Непрохідні болота з давніх давен опанувало плем'я лучан, які згодом звели тут місто, що біля 1000 року було приєднано до Руського князівства Володимиром I Великим. 1340 року Луцьк стає столицею Галицько-Волинського князівства, де великий князь Любарт збудовує свій замок. Згодом місто переходить до складу Польщі, а вже 1388-го стає фактичною столицею Литовського князівства. Окрім центрального замку Любарта, також існує окольний замок, який разом формують унікальний ландшафт міста. Навколо окольного замку виникали передмістя. І серед них виокремилися три єврейські штетли, які виникали поступово один за одним. Великі ділянки старого міста займали монастирі. Історія змінила їх функціональне призначення, і зараз лише монастирі домініканців, а також частково шириток і брехіток, зберігли свою функцію, хоча й з і певними змінами. В 1617 році для захисту інтересів православної церкви шляхтичі і міщани Волині утворили Луцьке братство. На території старого міста залишились приклади приватної забудови епохи активної урбанізації, тобто кінця 19-го, початку 20-го століття. І деякі з цих будинків є прикладами цегляного стилю в архітектурі Луцька, що є великою культурною цінністю міста і становить підґрунтя для подальшого розвитку туризму. Культові споруди старого міста, а також кам'яниці, серед яких, наприклад, аптека-музей, мають систему підвалів і підземних ходів. Вони лише частково і нещодавно були відкриті до огляду, а здебільшого лишаються невивченими та закинутими. До важливих пам'яток району треба також обов'язково віднести одну з вцілілих веж окольного замку, а саме вежу Чарторийських, а також оборонну синагогу, будівлю єзуїтського колегіуму та дзвіницю Троїцького собору. В 1920-х роках річку Глушець і болотисті низини поблизу неї було засипано та осушено. І згодом в 1960-х роках прокладено магістраль і влаштовано ринок. Нематеріальний культурний спадок міста формують також особистості, які проживали у Луцьку або провадили там свою діяльність. Таким чином, бурмістри, князі, королі, письменники також впливають на формування локальної айдентики старого міста і Луцька в цілому. Старе місто розташоване в кільці водних біотопів – болот, озер, річок. Клімат має багато дощових днів та повітря насичене вологою. Природні оселища сформовані з заболочених луків, лісів, які складаються з граба, тополі, ялини, модрини, верби, берези та платанів. Характерна фауна природних ареалів навколо старого міста Луцька складається з птахів. Зозулі, чиж, дрозди, синиці, зявлики, вівсянки, луні, шпаки та савці. Лисиця, заєць, гарнастай, видра, ласиця та черепахи болотні. Принципи планування, цінності та виклики міського розвитку є шарами стратегії. Перед началом планування ми провели польові ісследування на території старого міста Луцька. Вокруг замка, воочию исследовав состояние зданий, проблемы района и возможные пути решений. Городская политика Луцка имеет несколько вызовов, которые непосредственно касаются территории старого города. Во-первых, заброшенное архитектурно-историческое наследие, небрежная реконструкция. Качество реконструкции исторических зданий в большинстве своем не соответствует мировым стандартам применительно аутентичности материалов и технологий, качеству строительства и деталей. Решением могут быть допуск к рынку исторической реконструкции экспертов и компаний из ЕС. Во-вторых, социально-предпринимательский конфликт вокруг центрального рынка. Принудительный перенос рынка с одной стороны породил противостояние, локальный майдан мелких предпринимателей. С другой стороны, большая часть павильонов рынка были устаревшими, имели просроченную аренду или вовсе оказались нелегальными. Однозначным фактом является то, что
низменность под замком Люберта – это хорошее место на перекрестках пеших маршрутов и должно иметь мелкую торговлю для стабильной экономики района. Однако, для создания исторической презентабельности панораме замка стоило бы полностью заменить павильон, оставив 1/3 с количества и реставрировав главный павильон рынка, переформатировать бизнес-модель рынка, интегрировав в него мини-площади, игровые пространства, общепит, спа и другие типологии услуг, чтобы перезапустить локальный бизнес в формате 24/7. В-третьих, конфликты между защитниками наследия и застройщиками в старом городе. Застройщики повышают этажность, склонны к псевдоисторизму в новой застройке и пренебрежительном отношении к подземельям, которые являются одной из нераскрытых жемчужин Луцка. На наш взгляд, в этом случае выходом из ситуации могла бы стать концессия застройщика, где подземельями владеет муниципалитет, но восстанавливает их бизнес вместе с ученым-реставратором, получая подземелье в концессии на 5-10 лет. В-четвертых, увеличение транспортных заторов, не сработавшая система паркингов и отсутствие велоинфраструктуры. Единственная транспортная артерия, соединяющая районы на разных берегах рек, ведет через узкие улочки старого города, которые в часы пик превращаются в полноценные пробки. Внедрение платных паркингов не увенчалось успехом в первый год. Большинство водителей предпочитает найти бесплатное место во дворе или на обочине, не опасаясь ответственности. Пилотный проект по ограничению автодвижения для неместных в старом городе, а также создание сети велополос и прокат, соединяющих старый город и парк Леси Украинки, могло бы позитивно повлиять на ситуацию с транспортом. Ключові проекти репрезентують впровадження стратегії в практичну царину. Цінності стратегії. Туристичне різноманіття включає розвиток туристичних маршрутів. Друга цінність – включення культурного коду, контекст брендингу та парадигму локального бізнесу. Цінність третя – загальнодоступні громадські простори. Створення мережі інклюзивних громадських просторів для різноманітних подій, різного масштабу, різного типу. Цінність четверта – з'єднати природу. З'єднані природні екосистеми для процвітання біорізноманіття. Цінність п'ята – стала мобільність. Безпечний та комфортний транспорт з пірамидою пріоритету для пішоходу, велосипеду, включення мережі заправок для електромобілів та електросамокатів, обмеження в'їзду немісцевих авто до району, безбар'єрні пішохідні шляхи. Цінність шоста – цілісний розвиток суспільства та бізнесу. Стратегія передбачає реконструкцію центрального ринку. А саме, ми зберігаємо центральний павільйон з усіма автентичними вітражами та реконструюємо його зовні. Реконструкція центрального павільйону з повним збереженням історичної спадщини, вітражів та декору. Реконструкція відкритих рядів під єдиний ринковий простір «Зелений ринок». Реконструкція будівель, що знаходяться в приватній власності, під єдину концепцію трансформації району. Реорганізація частин ринку, строк оренди, котрих минув, під інші види діяльності, а саме ринок ремесел, транспортний хаб, туристичний комплекс з сценою для середньовічних баталій, готель, спа, зона барбекю та пішохідні пасажі для прогулянок. Створення зеленого поясу навколо трансформаторної підстанції для захисту від електромагнітних випромінювань та шуму. Організація якісних громадських просторів для проведення масових заходів та культурних подій, що матимуть сонцезахист, захист від дощу та вітру. Реорганізація доступу автотранспорту до ринку, збільшення пішохідної частини, спорудження дитячих майданчиків,
Спорудження скверу з фонтаном в сквері посередині ринку. Стратегія передбачає розвиток паркової зони, що знаходиться поза ринком. Це збереження дикої природи та екосистем на теренах парку, створення зон барбекю та відпочинку, створення екологічних доріжок на помостах поверх заболочених луків та каналів, оглядових веж за птахами, спорудження набережної річки Стир, реконструкція покриття доріжок для велосипедів та пішоходів. Згідно стратегії, дворовий простір між вулицями Братковського, Молодіжна та Кафедральна трансформується за таким принципом. Збереження всіх зелених насаджень, створення паркової зони, реорганізація паркувальних місць мешканців будинків, створення міського саду, перетворення маленького двору під дзвіницею колишнього Троїцького монастиря, під затишний громадський простір для соціальних взаємодій, ігор, толок та концертів. Реорганізація замкової площі та навколиці замку включає укріплення схилів замку, створення пішохідних доріжок навколо замку, реконструкція фасадів старих будівель, створення туристичного центру з реконструкцією будівлі на Кафедральній 10, з громадським простором для дітей та їх батьків, реконструкція лінії забудови прилеглої до площі новими будівлями готелів, ресторанів та апартаментів в історичному контексті з обмеженням висоти до 11 метрів та обов'язковим відкриттям підземного міста для культурних функцій. Главний принцип городського планування до старого міста – общедоступність і інклюзивність. Убрать все возможные физические барьеры и преграды, добавить удобные пандусы и элементы визуальной коммуникации в пространстве. Стратегия городского планирования имеет 4 основные зоны трансформации. Центральный рынок, парковая зона между рынком и каналом, дворовое пространство квартала между улицами Братского, Молодежная, Кафедральная и рынком, замковая площадь с туристическим центром. Головною метою нашої концепції є збереження природньої спадщини. Тому ми наполягаємо на бережному піклуванні про шматочках дикої природи та продуманій та дбайливій інтеграції цієї спадщини в міську тканину. Стратегією передбачено збереження біологічного та ландшафтного різноманіття та збереження екологічної рівноваги. Це передбачає такий підхід з облаштуванням простору, який не порушить існуючі біологічні процеси та забезпечить життєдіяльність суспільства без втрати функції життєзабезпечення всього живого на цій території. Застосовані рішення сприяють підтриманню існуючих та створенню нових біологічних та функціональних зв'язків. Наступним кроком після стратегії є учасницьке планування ключових проєктів для практичного застосування, залученням стейкхолдерів з боку бізнесу, туризму, міської адміністрації та державних інституцій. Створення привабливих об'єктів для дострокових інвестицій українських та зарубіжних інвесторів є запорукою сталого розвитку старого міста та відновлення його культурного тяжіння і перетворення на туристичний центр та туристичну перлину Західної України. Нас об'єднує не тільки недавняя история в составе СССР, но еще давнее история, где появлялись такие государства, как Украина, Беларусь, Литва, Латвия, Эстония. Еще раз хотел бы поблагодарить и успехов в развитии города.